Демонтаж Разоні під прапором С'єра Леоне зранку покинув Одесу. 26 тисяч тонн українського кукурудзи пішли морським шляхом до Лівану. Завтра, у вівторок, 2 серпня, очікується прибуття цього балкера до Стамбула. Його оглядатимуть інспектори спеціального координаційного центру, що створили після підписання стамбульських зернових угод 22 липня. Щоправда, кілька місяців до того десятки російських кораблів порушували міжнародні санкції. Вони заходили в кримські порти і вивозили звідти збіжжя, награбоване на окупованих теренах південної частини України. Що тепер відбувається із зерном, яке встигли вивезти з України в обхід офіційних шляхів, з'ясовували журналісти South News. Російський суховантаж «Федор» перетворився на головного героя багатомісячної історії про викрадення окупантами українського зерна. Фахівці ласкаво називають його Федя. Майже місяць Федя стоїть у Мармуровому морі. Раніше морському мародеру кілька разів вдавалося безкарно вивозити збіжжя з кримського порту Ахяр, так званого Севастополя, і вивантажувати в турецькій Бандермі. Судно «Федор» є одним з порушників, які перевозять постійно зерно з окупованого Криму в Туреччину. І ми вже не один раз фіксували такі рейси. Зараз судно завантажилось з 29 червня по 1 липня. Воно було в Севастополі, завантажилось там кукурудзи приблизно 9 тисяч тонн. Прийшло в порт Бандерму і його поставили на якірну стоянку. Журналісти South News щонайменше двічі ловили Федора у Туреччині. Ось він всередині червня чекає дозволу на розвантаження. Задля цього Федю сховали на причалі для судноремонту. Цього разу Федор прийшов 2 липня і досі ховається подалі від камер та людських очей біля протилежного берега. Як відомо з розслідування миротворця, на борту суховантажу 9 тисяч тонн ячменю, який завезли до окупованого Криму з Херсонської області. Після підписання зернових угод Федор втратив властивість безкарно торгувати збіжжям. Джерела South News турецького порту Бандерма повідомили, що в середині липня жодного російського суховантажу немає пакету документів на крам. Наразі 2 суховантажа стоять біля турецьких портів – це Федор і Святой Константин. Після підписання зернової угоди між Україною, Туреччиною і ООН 22 липня жодне російське судно, що вийшло з окупованих портів України, не розвантажилося в турецьких портах. Вивезення зерна з окупованого Криму після розголосу в світі після появи потужних журналістських розслідувань з цього приводу, коли вже нема ніяких сумнівів, що зерно з окупованої частини України везуть спочатку в Крим, а потім вивозять з кримських портів, в тому числі в Туреччину, продовжувати ці перевезення, це просто підставляти турецьку владу. Зараз, звісно, турецькі правоохоронні органи і влада в цілому вони вирішують дуже складну задачу. Схожу на українську угоду з Туреччиною і ООН підписала Росія. Менш ніж за добу після стамбульських зернових урочистостей окупанти бомбили Одеський порт. Це майже на 5 діб уповільнило експорт українського збіжжя, що мав розпочатися 27 липня. Після того вже кілька разів бомбили Миколаїв, де в одному з обстрілів загинув мільйонер, найбільший виробник зерна Олексій Водатурський. За калейдоскопом подій забулася тема понад 500 тисяч тонн українського зерна, яке завезли в Туреччину в крадійський спосіб. На питання, хто платитиме за торгівлю викраденим зерном, досі не відповів жоден турецький урядник. Уникає коментарів щодо цієї оборудки навіть найзавзятіша турецька опозиція, що політично підтримує Україну. Türkiye ile Ukrayna tahıl anlaşmasını nasıl gözüküyorsunuz? Bunu şey bilmek istedik diye. Röportaj değil, sadece soru. Посол України в Туреччині вважає нинішню затримку російських суховантажів ознакою співпраці українських і турецьких правоохоронних органів. Я думаю, що це результат нашої спільної роботи з інформування турецьких органів влади, суспільства і роботи між правоохоронними органами. Ми віримо в те, що результатом цього стане припинення будь-яких спроб Росії красти і вивозити наше зерно на міжнародні ринки. Ми сподіваємось також на активну взаємодію між правоохоронними органами. Енан Булатов, Арсен Столяров, Осман Пашаєв, UA South.